В обласному департаменті соціального захисту населення повідомили, що вже цього року в Україні запрацює так звана превентивна верифікація. Це детальна перевірка достовірності даних у пакеті документів, які громадяни подають до органів соціального захисту з метою отримання різних видів державних соціальних допомог. Верифікація, вона запроваджена Законом України про верифікацію та моніторинг державних виплат в 2019 році. Цим законом передбачалося три види верифікації – превентивна, поточна і ретроспективна. Превентивна – це до призначення, поточна – це під час дії того чи іншого виду державної допомоги, і ретроспективна – вже це після завершення виплати. До цього року в основному діяла поточна або ретроспективна. Міністерство фінансів, маючи доступ до баз даних багатьох, і маючи базу даних одержувачів субсидій, нам повідомляло, центрально, через Міністерство соціальної політики повідомляло про можливі порушення. Скажімо так, вони говорили про те, що тій чи іншій справі можливе порушення. От за минулий рік таких повідомлень про можливе порушення було 444,5 тисячі. Це багато, по області, так. Опрацювавши всі ці, майже півмільйона повідомлень, з'ясувалося, що 73,5 тисячі потребують ще додаткового з'ясування обставин у заявників. Людмила Мусіяка перераховує найтиповіші порушення, про які, говорить, громадян зазвичай інформують в органах соцзахисту ще на етапі подання документів. В основному порушення, коли люди не повідомляють про зміну складу сім'ї. В основному це люди, які не повідомляють про покупку або оплату послуг на суму більше ніж 50 тисяч гривень і як продовжують одержувати той чи інший вид допомоги, як наслідок виникає переплата. І потім, коли ми вже бачимо, що людина не повідомила вчасно, а до нас прийшло повідомлення з Мінфіну, ми з'ясовуємо, і з'ясовується, що виникла переплата на ту чи іншу суму, і необхідно повертати кошти. По Глухівській міській раді люди не повідомляють про зміну складу сім'ї. Хтось одружився, або чоловік одружився, жінка вийшла заміж. Необхідно повідомляти про зміну складу сім'ї, навіть якщо чоловік чи дружина не зареєстровані за місцем одержування субсидії. Все одно ця людина включається до складу сім'ї, її дохід включається, і як наслідок виникає переплата. От в цьому конкретному випадку майже 8,5 тисяч переплати і необхідно повертати. Наступний приклад – це придбання житла. Людина повинна протягом 30 днів повідомити про здійснення покупки на суму більше ніж 50 тисяч гривень. Не повідомила вчасно. Через бази даних певні виявилось такий випадок, і як наслідок переплата становить 26 тисяч гривень, необхідно повертати. Цікавий випадок про наявність автомобілів. При одержанні державних допомог, допомога малозабезпеченим сім'ям, має значення наявність двох більше автомобілів, більше ніж 15 років ужитку. От людина не задекларувала автотранспортні засоби, які є в наявності. Ми з'ясували це, і як наслідок переплата 9,2 тисячі гривень, треба повертати. Є приклад, коли в людини, яка звертається за допомогою малозабезпечення, тимчасової допомоги на дитину, 5 автомобілів не задекларованих. Дуже цікавий випадок по Україні. Не знаю, в якій області, але це вже на сайті. На центральних було показано, що оплата послуг за проживання в готелі в місті Амстердам на суму 120 тисяч гривень людина оплатила, маючи житлову субсидію. Тобто, рахуючи себе малозабезпеченою, має можливість оплачувати такої вартості послуги навіть не в Україні, навіть за кордоном. Там досить велика сума до повернення, більше 100 тисяч. Єдина загальноукраїнська база даних дозволить виявити все, що громадяни намагаються приховати. А при виявленні недостовірності чи приховуванні даних настає відповідальність. Громадяни повинні розуміти відповідальність за правильність подання заяви декларації і розуміти про те, що людина втрачає право на призначення цієї допомоги. Людина не задекларувала при поданні заяви декларації на призначення того чи іншого виду допомоги. Право на субсидію не позбавляється, але до
повного погашення оцієї суми субсидія не може бути призначена. У допомозі малозабезпеченим сім'ям право на призначення допомоги втрачається на наступний термін. Це шестимісячний термін. Якщо людина не повертає, органи соціального захисту звертаються до суду і, як правило, суди виносять рішення на користь держави. Раніше, коли до 2014 року субсидія поверталась в подвійному розмірі, був такий, була така норматив, норма закону, то суди зобов'язували людей повертати не подвійний, а одинарний розмір, тобто суму переплати. Зараз такого подвійного розміру нема, і, як правило, суди стоять на боці держави, і людям необхідно повертати ці кошти. Незалежно від того, ну, чи це через суд, чи це людина добровільна, управління соціального захисту надає реквізити, куди треба повертати кошти. Якщо це кошти цього року, наприклад, от за цей рік, то вони повертаються на один, ну, на певний рахунок, який кошти з якого ми використовуємо для подальшої виплати іншим громадянам. Якщо це кошти минулих років, то вони повертаються до державного бюджету. Щоб субсидії і державні допомоги отримували дійсно ті громадяни, що їх потребують, у Міністерстві соціальної політики України готується ввести попередню перевірку документів претендентів на отримання державної соціальної допомоги. Цього року буде, запрацює і превентивна верифікація. Ми от подали до Міністерства соціальної політики список наших працівників, не тільки департаменту, а й всіх структурних підрозділів, які працюють у нас на містах, яким буде дано доступ до баз даних для того, щоб при отриманні заяви перевірити на наявність автомобіля, здійснення покупки і так далі, щоб уже на етапі перед призначенням, якщо людина недостовірно вказала якісь дані, або через незнання, можливо, або навмисно, щоб уже не призначати і потім не стягувати зайво нараховані кошти. От превентивна верифікація дасть, я так думаю, найбільший ефект, тому що, ну, якщо спочатку ми проробимо якісну цю роботу, то в подальшому не буде оцих судових рішень стосовно стягнення коштів. Ви ж розумієте. От, ну, ми чекаємо, щоб дали нам доступ до баз даних і будемо працювати з цим.